Фінальною зустрічю між командами Бердичева та Коростеня завершилася обласна спартакіада з футболу серед школярів. На момент початку матчу вже були відомі володарі третього місця. Ними стали представники Новоград-Волинського. З перших хвилин гри стало зрозуміло, що зустріч буде нелегкою. Обидві команди одразу ж кинулися у бій. Бердичівляни поступово нарощували оберти, все частіше примушуючи коростенців помилятися. Під час однієї з атак в результаті грубої помилки їхнього голкіпера і було забито перший гол. У другому таймі дії бердичівлян стали ще більш спрямованими. Атмосфера гри розпалилася. Почастішали порушення та пов'язані з ним жовті картки та штрафні удари. Виконуючи один із них, гарматним пострілом поклав м'яч у ворота 10-й номер нашої команди. Рахунок гри 2-0 приніс перемогу бердичівським школярам. Дипломи, медалі та кубки за призові місця юні футболісти отримали з рук представника обласного управління освіти і науки, а також керівників Федерації футболу області та Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи. Команда показала просто чудовий результат. Завдяки плідній праці тренерів, віддачі гравців ми зайняли перше місце і будемо готуватися до наступних змагань. Я хотів би в першу чергу поздоровити своїх вихованців і не тільки своїх. Цю команду готували тренери і Лисюк Ігор Леонідович, Гуменюк Анатолій Олександрович і я, Ілін Степанович. Це збірна команда нашої дитячої спортивної школи. Хотів би побажати хлопцям в дальнішому успіху, щоб вони свої успіхи приумножали і готувалися до спартакіади школярів України. Ставши переможцями спартакіади, бердичівські футболісти складуть основу збірної Житомирщини на третіх всеукраїнських спортивних іграх серед школярів, що відбудуться у 2008 році.